Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Аварія поблизу Миколаєва. Водій врізався в групу дітей на велосипедах. Що з потерпілими? Скандал за скандалом. Листи британського посла можуть знову зіпсувати відносини Лондона з Вашингтоном. Що дізналася преса? Власна технологія. На Волині дорожники кладуть асфальт просто на пісок. Чому це схоже на халтуру? Шестеро дітей-велосипедистів постраждало у ДТП під Миколаєвом. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи їхали трасою з тренування, коли на повороті їх спробувала обігнати автівка. Під час невдалого маневру водій ВАЗа збив велосипедистів. Сам опинився в кюветі, але не постраждав. Спортсменів доправили до лікарні. Порушнику загрожує до 3 років ув'язнення. Він побачив зустрічну машину. Начал тормозить, вот путь, из-за того, что не смог затормозить, его начало выворачивать, и он всех позбивал. З'ясувалися нові подробиці вчорашньої трагедії на Рівненщині у селі Смиги. Двоє дітей, 11 та 13 років, підірвалися на подвір'ї власного дідуся. Під час обшуку в нього правоохоронці знайшли понад 1000 боєприпасів часів Другої світової війни. Понад 30 мін, більш як 70 артснарядів, авіабомби та гранати. Нині йому оголошено підозру у скоєнні злочину. Розслідувати випадок обстрілу каналу 112 «Україна» закликала ОБСЄ. Напередодні в офіс телекомпанії вистрілили з гранатомету. На щастя, ніхто не постраждав. СБУ відкрила провадження за статтею «Теракт». Що кажуть європейські спостерігачі, дивіться далі. Обстріл телеканалу 112 «Україна» в центрі європейської країни шокував західних дипломатів. Негативну реакцію висловив представник Організації з безпеки і співпраці в Європі з питань свободи ЗМІ Арлем Дезір. В ОБСЄ засудили обстріл будівлі телеканалу. Дезір заявив, такого насильства і погроз щодо ЗМІ не можна допускати. Це неприйнятний акт залякування, який міг призвести до серйозних наслідків. Співробітник організації також закликав владу України детально розслідувати злочин. Ситуацію прокоментував і власник телеканалу 112 «Україна». Тарас Козак заявив, що бездіяльність влади продовжує нагнітати ситуацію в українському суспільстві. Обстріл телеканалу з гранатомета – це чергова загроза незалежним ЗМІ. Генеральний директор 112-го Єгор Бенкендорф звернувся в Офіс президента України, до Кабінету міністрів, особисто до міністра внутрішніх справ України, генерального прокурора і Служби безпеки України з вимогою знайти і покарати винних у злочині. У швидке розслідування теракту не вірить співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Вони бояться, що вийдуть на своїх же представників, які організовували всі ці терористичні акти і вбивства. Тому я не вірю в справедливість правосуддя сьогодні, тому що сьогоднішня влада демонструє абсолютну безхребетність в боротьбі з націоналістами і одновременно жорстко переслідує політичних опозиціонерів. Запугати журналістів телеканалу, не говорити правду і розбіжатися. Насправді, предыдущая влада розкочегарила націоналістів. Сьогоднішня влада поки не може з ними справитися. І це антинародний, гнусний терористичний акт, який бачить весь світ. І вважаємо, що правительство, власть, государство должно немедленно принять меры для того, чтобы расследовать этот инцидент и наказать виновных. Це вже не перший напад на телеканал в Україні. У вересні 2016 року підпалили Офіс служби інформації телеканалу «Інтер». Журналісти та нардепи провели власне розслідування. Правоохоронці кваліфікували справу як теракт. Майже 3 роки вона висить у повітрі. Виконавці та замовники досі не покарані. Жодних коментарів від влади. Вже другий день ані президент, ані прем'єр-міністр не реагують на обстріл телеканалу 112 «Україна» навіть попри заклики ОБСЄ. Рівно тиждень залишився до виборів. Соціологи намагаються спрогнозувати, яким буде склад нового парламенту. Отже, за підрахунками Фонду інноваційних проєктів, 5-відсотковий бар'єр долають 4 партії, які саме, дивіться далі. Отже, згідно з опитуваннями соціологів, найбільшу підтримку має партія «Слуга народу». За цю політсилу готові віддати свої голоси понад 41% виборців. Більш як 15% має партія «Опозиційна платформа за життя». Майже вдвічі менше у «Європейської солідарності». Її показник – 7,9%. Понад 7% у всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Форуму миру відбулися в Донецькій області. Політики, місцеві жителі та активісти представили мирний план із регулювання конфлікту на Донбасі та припинення вогню. Детальніше наші кореспонденти. Бахмут – центральна площа міста. Сьогодні тут на місцевий форум миру зібралися сотні містян, як і в інших населених пунктах Донбасу. Вийшли із дуже простим та зрозумілим закликом до влади та майбутньої Верховної Ради. Нам достатньо війни, нам достатньо того, що наші хлопці гинуть на фронті. И дети, и взрослые, и все и старшее поколение, наверное, уже наелись этой войной. И мы хотим, прежде всего, чтобы наши депутаты добились мира на нашей земле. Форуми за мир організували члени опозиційної платформи «За життя». Вони відбулися у більшості міст двох областей. Народні депутати кажуть, саме питання припинення бойових дій та прямі перемовини – це те, що найбільше непокоїть місцевих жителів. Мы начали со Славянска, потом у нас был Черкасск, Константиновка, Краматорск, Душковка. И вот сегодня мы в Артемовске, для меня он останется Артемовска. Цель одна – спросить, что люди ожидают от новой власти, что люди ожидают от новой Рады. И вы знаете, главное, что мы услышали, это люди хотят мира. Люди хотят мира, люди не хотят, чтобы над их головой летали снаряды. По всей Донецкой, Луганской области, по всему Донбассу проходят форумы мира. И сегодня такие форумы проходят в Бахмуте, Константиновке, Славянске. И мы объединяемся. Объединяемся вместе с людьми. Объединяемся вместе с лидерами общественного мнения. С одной главной целью – 21 июля сделать все, чтобы нашу страну як можна швидше вернувся мир. За цей час члени опозиційної платформи «За життя» поспілкувалися з тисячами місцевих жителів та активістів. Нардепи представили свій мирний план із врегулювання конфлікту на Донбасі. Вони готові його втілювати, зокрема, через прямі перемовини з Москвою, Донецьком і Луганськом. Жертви бойових дій на сході України потребують допомоги, і вимушені переселенці отримують її в Харківському центрі психосоціальної реабілітації «Фельдман Екопарк». Про лікування за допомогою тварин та арт-терапії дивіться далі. Цих дітей, які разом із батьками змушені були тікати від війни на Донбасі, щотижня привозять до «Фельдман Екопарку». Хлопці і дівчата гуляють, спілкуються з собаками. Лапу попроси. Лапу. На тобі. Лапу. Лапу дай. Голос. Держи. Та катаються на конях. Держись вперед. Спина, головне, спина ровна. Да? Держишся тут добре. Да? І шагом говори. Шагом. Да. Ефект від таких, на перший погляд, простих речей колосальний. Батьки кажуть, малі задоволені та почуваються краще. У нього як ДЦП, дуже слаба спина, і коли катається на лошадях, йому дуже допомагає, краще себе почуває. Учений психотерапевт, який також розробляв програму реабілітації у «Фельдман Екопарку», каже, тут зібрані всі відомі у світовій практиці елементи для природного відновлення. І перший етап – це релаксація, це вот чувство безпеки, свободи і причастності к естетике прекрасного живого мира. На втором этапе, особенно при контакте с животными, по отношению к животным они чувствуют себя старшими. Вот они в обычном мире все время младшие, ими руководят, заставляют делать так, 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 а тут у них появляется шанс почувствовать свое старшинство, почувствовать заботу, опеку. Цього року, як експеримент, малечу почали водити до кажанів. Он какой, гладкий или колючий? Дети. Как хомячки. Приседай его. Дети, какой? Вы щупали. И це гарні ліки від страху, переконують психологи. Для детей, которые имеют какие-либо страхи, какие-либо вот брезгливость, непонимание, нежелание знакомиться, то вот такое нестандартное животное помагають преодолити ці страхи. З 2014-го Центр психосоціальної реабілітації «Фельдман Екопарк» уже допоміг 10 тисячам людей. Це й учасники бойових дій, і ветерани АТО, і ООС, вимушені переселенці з Донбасу та діти, які живуть на прифронтовій території. Ребенок, який прятався в підвалі, який слышав розриви пуль, у нього психіка вже не так, скажем, не нарушена, но она уже изменена. Мне кажется, только добротой, любовью, общение с животными, с природой мы
смогли что-то в этом плане сделать. Тем более, говоря о воинах, которые прошли все эти ужасы, которых расшатана вся нервная система, они здесь получили не медикаментозную помощь, а как бы реанімацію душі. Долучаються до цієї великої роботи і фахівці, медики та науковці. Приходять сюди й волонтери за покликом серця. Анастасія Старовойт, Світлана Шикер, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Більше уваги та допомоги потребують ветерани Другої світової війни. У цьому переконаний нардеп Іван Фурсін. Він відвідав учасників бойових дій у селі Березівка на Одещині. Подробиці в наступному матеріалі. Тут захоронені бійці 3-го українського фронту, які якраз звільняли наше місто від нацистських загарбників. І також тут захоронені підпільники березівські. У братських могилах на центральній площі Березівки поховані більше як 100 людей. Усі вони віддали своє життя за мир. Місто було в окупації 4 роки. Про події 1944-го тепер нагадують вулиця і площа, названі на честь керівників визвольної операції, музеї при двох навчальних закладах та кілька меморіалів. Березівка була таким своєрідним форпостом на підступах до Одеси, тому що це був такий основний залізничний і транспортний вузол, і саме захоплення його давало змогу швидше звільнити саме місто Одесу. Якщо Березівку звільнили 31 березня, вже майже через 10 днів була звільнена Одеса. Тих, хто брав участь у визволенні Березівки, уже немає серед живих. Але в районі нині проживають четверо ветеранів Другої світової війни. Вони нагадують мені мого діда. Він теж був ветеран Другої світової війни. Він дійшов до Кенінсберга. Тому у мене спогади дуже прості. Спогади про мого діда. І асоціації у мене такі особисті з дитинства. Тому повага, вона у мене була, і є, і залишається, і буде. Коли ми приходимо їх поздравляти, то вони навіть не можуть ходити, вони нас зустрічають сидячи. І ми вже довольні тим, що вони розуміють нас, що ми можемо їм допомогти. Народний депутат – частий гість пам'ятних заходів, присвячених подіям воєнних років. На його думку, зустрічі з ветеранами – не просто прояв вдячності за їхній подвиг, а й важлива частина виховання молодого покоління. Андрій Кравець, Леонід Таборін. Подробиці телеканал Інтер. Одеська область. Понад 150 людей затримали під час святкування Дня взяття Бастилії в Парижі. До відділків потрапили учасники несанкціонованих протестів. Серед них – так звані «жовті жилети». На Єлисейських полях намагалися звести барикади, палили смітники та билися з поліцією. Силовики у відповідь застосували сльозогінний газ та димові шашки. До цього в центрі Парижа пройшов військовий парад. Приймав його президент Франції Еммануель Макрон. День взяття Бастилії для французів – головне національне свято. Новий виток дипломатичного скандалу між Британією та США. Преса опублікувала чергову частину таємного листування британського посла у Вашингтоні. Що стало відомо з депеш та чому за цю історію взялася поліція, розкаже Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Ще кілька днів тому Лондон був впевнений, дипломатичний скандал вщух. Британський посол у США пішов у відставку, тож претензій до нього більше бути не могло. Але Mail on Sunday опублікувала чергову порцію таємних листів дипломата до МЗС. І навряд чи це сподобається американському президенту. Йдеться про вихід США із угоди з Іраном минулого року. Мовляв, такий історичний крок Трамп зробив на зло своєму попередникові Обамі. Це ілюструє парадокс цього Білого Дому. По суті, адміністрація налаштована на акт дипломатичного вандалізму. Мабуть, із ідеологічних та особистих причин. Це була угода Обами. Більше того, вони не можуть сформулювати будь-яку подальшу стратегію. У першій частині секретних депеш посла йшлося загалом про адміністрацію Білого Дому. Кім Дерок називав її хаотичною та невмілою. У відповідь на злив Дональд Трамп обізвав дипломата дурним. Нову порцію секретної інформації в газеті опублікували попри попередження від Скотленд-Ярду. Мовляв, якщо це порушить акт про державні таємниці, журналістам може загрожувати кримінальна відповідальність.
Хто б не спричинив цей злив, його мусять знайти і притягнути до відповідальності. Але я маю відзначити, що неправильно, щоб відповідальність за це несла газета чи будь-яка медіаорганізація, оскільки, на мою думку, це ніяк не загрожувало національній безпеці. І це обов'язок преси – публікувати нові та цікаві факти. Наразі поліція вже має підозрюваного в оприлюдненні листування. Це людина, у якої був доступ до електронної пошти посла. Втім, ані його ім'я, ані посаду поки що не розголошують. У Скотленд-Ярді говорять про масштабні наслідки цього злочину. В результаті постраждали міжнародні відносини країни. Розслідування справи веде командування департаменту боротьби з тероризмом. У його компетенції і порушення акту про державні таємниці. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Лісові пожежі вируть на італійському острові Сардинія. Полум'я досягло околиць містечка Тортолі та загрожує оселям. Тож звідти довелося евакуювати людей. Гасять пожежу і на землі, і з повітря. Залучили літаки та гелікоптери. Вогнеборцям заважає сильний вітер. Горять ліси і на півдні материкової Італії. Там вогонь знищив рідкісну середземноморську рослинність. Битва за український ліс розгортається на Поліссі, втім борються не зі стихією, а з незаконною вирубкою. Дерева знищують і тоннами незаконно відправляють за кордон. Спеціальний репортаж із Житомирщини підготували мої колеги. Українське Полісся, мальовнича природа, привітні працьовиті люди. І мало хто знає, що тут розгортається битва за український ліс. Ми прямуємо до села Червона Воля, що на Житомирщині. Дорога ґрунтова, асфальту ніколи й не було. За те, що 5 хвилин на зустріч їдуть величезні вантажівки з лісом кругляком. Так із Полісся вивозять деревину, попри мораторій та інші заборони. Поруч уже знищений ліс, вироблені ділянки. Прибуваємо до місця призначення. Місцеві жителі одразу пояснюють, їх годує саме ліс. Роботи фактично немає. І в 21-му сторіччі люди живуть із того, що назбирали. Якщо ягоди є, в цьому году немає. Ось одойоночку вдвох назбирали, все. Буде гривню в 100, може. На хліб буде. Таїсія показує ягоди, які вдалося назбирати за 5 годин. Це єдина робота в селі для жінок. Якщо пощастить, влітку за місяць можна заробити до 8 000. Узимку роботи нема. На пілорамах хто хоче робити. По тих селах то жінки ходять. А так, чоловіки. Літом жінки заробляють в лісі. Ягоди збирають. Ото вся зарплата жіноча. Чоловіки працюють на лісопильнях. Хтось офіційно, але більшість нелегально. Не на камеру, місцеві кажуть, люди часто травмуються під час заготівлі лісу. В такому разі компенсацій не отримують. От ось дві пілорами там є. То що ж, набагато їх не змуть на пілораму. По пару чоловік взяли, де все. Чужих понавозили, правда. А нашим нема де робити. Молодь масово виїжджає. І зараз у селі 280 жителів. Щоб врятувати його, потрібні кардинальні зміни. Маємо таку дику ситуацію, коли на місцях з'явилися такі собі олігархи, керівники лісгоспів, пилорами, законні і незаконні, бочки для випалювання вугілля. І треба, на моє глибоке переконання, провести повну тотальну перевірку, інвентаризацію того, як догосподарювалися, коли Полісся перетворюється на лісостеп. Треба заборонити, щоб лісівники одночасно були підприємцями і займалися переробкою лісу. Олег Єрмаков, Наталя Шумакова, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Афера, внаслідок якої без омріяного житла залишилося близько 3 000 людей. У містечку Ірпінь, що під Києвом, забудовник взяв з людей гроші, а квартири так і не побудував. Деталі цього скандалу дивіться в матеріалі наших кореспондентів. Застройщики говорять, що нет денег. Афера, яка за масштабами не поступається сумнозвісному еліта-центру. У містечку Ірпінь, що під Києвом, зібралися ошукані люди. Ще у 2016-му вони уклали кошти у будівництво своїх квартир. Гроші віддали, а житла так і не отримали. Наш застройщик ходить, себе прекрасно чувствует, он живет в Ирпене и ходит и говорит, ребята, вот даже на митинг приходил Кираковский, говорит, ребята, нет денег, ну вот у меня их забрали. Серед місця Ірпеня – житловий комплекс з промовистою назвою «Благодатний». Тут мали звести 7 багатоповерхових будинків, 1000 квартир. Натомість бачимо недобудовані коробки і котловани з фундаментом, які заростають бур'янами. Обдурені інвестори зібралися на черговий пікет. У будівельних махінаціях люди звинувачують колишніх посадовців – голову та секретаря Ірпінської міської ради. Карплюк, він же забудовник. Він же забудовник міста Ірпеня. Він не може нам допомогти добудувати будинки?
І він піариться, йде в Верховну Раду. До якої Верховної Ради він йде? На наших сльозах, на наших грошах? Є така одіозна фігура, фамілія Вишняков. Он був секретарем Ірпенської адміністрації до 2015 року. Он был в свое время основателем фирмы холдинга БГМ, под эгидой которого, собственно говоря, и строился вот этот микрорайон. Но Вишняков сейчас в Испании, и все говорят, что, скорее всего, деньги вывел он. Люди у відчаї збиралися перекривати трасу, та на перемовини з ошуканими пікетувальниками прибув новопризначений голова Київської облдержадміністрації. Запевняє, позитивні зрушення будуть, щоправда, не одразу. Ну, ви зрозумієте, да, зараз наскільки сказати там, чи вам пообіцяти щось, да? Я не хочу, ми не такі люди. Да? Тобто, значно, я вважаю, що якщо люди заплатили, вони мають отримати житло. І найголовніше – оголосити заочну підозру, і щоб чоловік цей не почував себе, да, у комфорті десь в Іспанії, оголосити його міжнародний розшук. Зрештою, перекривати дорогу пікетувальники поки не стали. Втім, обіцяють, оселяться в кабінетах чиновників, якщо ті зволікатимуть або ж надалі розводитимуть балачки. Ольга Самарська, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Асфальт просто на пісок. У таких спосіб ремонтують трасу на Волині. Місцеві жителі без зусиль знімають дорожнє полотно руками. Чи можна змусити шляховиків переробити халтуру, з'ясовували наші кореспонденти. Наскільки днів вона? Оце не асфальт, а якась гумоподібна маса. Дивіться, що вона робить. Селяни без зусиль знімають асфальт руками. Вони переконані, тут порушена технологія ремонту. Два дні назад зложили його. Вичищений пісок, видутий і залити смолою гарячою, щоб асфальт прилипав. А воно ж просто на пісок положено. Такий ямковий ремонт роблять між селами Заболоття та Гута. Капітальну трасу налагодили років 30. Ями подекуди по коліну. За кілька кілометрів звідси Білорусь. А вщент зруйнований шлях – єдиний, що сполучає Гуту з цивілізацією. Сюди вже відмовляються їздити перевізники. Ходило десь 5-6 маршруток. Сьогодні рано, в обід і ввечері. Тому є проблема. Люди бояться опинитися у блокаді, адже такого латання ям, скаржаться, надовго не вистачить. На зборах нам обіцяли, що буде капітальний ремонт дороги асфальтного покриття Гута-Заболоття. На сьогоднішній день робиться тільки ямковий ремонт. Дорога – це державна, хоча і місцевого значення. В ОТГ кажуть, не мали права її ремонтувати, чекали грошей від держави. Цьогоріч на ремонт дали більш як 1,5 мільйона гривень. Прифронтова дорога, по суті. Вирішили зробити ямковий ремонт. Громада погодилася, якщо не вистачить навіть на ямковий ремонт, бо там не вистачає. Ми погодились на те, що будемо співфінансувати. Там 200 тисяч гривень будемо із власних коштів. Надамо на цей ремонт. Ремонт робила приватна ковальська фірма. Більш ніж півкілометра якісного шляху проклали у самому Заболотті. А на решту коштів вирішили полатати діри на дорозі, аби до Гути і далі їздив автобус. Те, що ми робимо там, ми робимо повністю по технології. Для того, щоб зробити, наприклад, гарно, так як в Заболотті, кусочок, на тих 4 кілометри треба приблизно 15 мільйонів гривень. Замовила ремонт шляху Волинська обладміністрація. Слідом за журналістами до кордону проінспектувати зроблене приїхали чиновники. Роботи зроблені, вони ще не прийняті і не завершені. Ще порядка 25 тонн асфальту треба вкласти туди. Щодо відрізки місць, де можна підірвати асфальт, я особисто сьогодні не бачив. Селяни не вірять, що шляховики перероблять халтуру, але сподіваються, що решту ям залатають якісно. За роботою дорожників ми не застали, однак техніку у селі бачили. Щоправда, після скарг людей підрядник забрав її. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Волинська область. Артефакти віком у 6 тисячоліть. На Черкащині тривають розкопки найбільшого в світі поселення трипільської культури. Знахідки і досі приховують чимало таємниць. Які з них вже розкрили, знають мої колеги. На місці цього пшеничного поля 6 тисяч років тому було одне з найбільших у світі поселень трипільців. 3 тисячі глиняних хат стояли на більш ніж 400 гектарах. Уперше археологи стали досліджувати селище 40 років тому. Відтоді щоліта під Лагедзина приїжджають експедиції.
Студентка культуролога Сенія обережно знімає пил з трипільської хати. Науковці припускають, що землероби енеоліту будували двоповерхове житло, а коли переїжджали, оселю спалювали. Тому, каже дівчина, на стародавніх руїнах важко знайти щось ціліле. Однак цьогоріч їй пощастило. Та, ось бачите, це трипільський глечик, він майже цілий. Це досить рідко, адже ми зараз копаємо, по суті, другий поверх трипільської хати. І, тобто, це те, що обвалилося, коли вони її спалили. Нині археологи розкопують дві трипільські хати. Загалом за 40 років учені дослідили тут лише 54 оселі. Та найцікавіше зберігають сміттєві ями біля цих будинків. Кістки свійських тварин, битий посуд і навіть статуетки. Це от одна із жінських маленьких богинь. Вот изображение, которое сопровождали каждую женщину, видимо, на протяжении жизни. И вот момент умирания трипольцы должны были зафиксировать даже для этой вот такой вот глиняной статуэтки. Аби про трипільців дізналися більше, кожну знайдену в цій експедиції річ сфотографують і викладуть у вільний доступ. Завдяки даним археологів, директор заповідника «Трипільська культура» Владислав Чабанюк зміг відтворити зруйновані хати. Двоповерхові будинки можна побачити на території музею. Не вдалося поки що лише по-трипільськи облицювати стіни. Не була штукатурка, чого не було потім тисячі років до 20-го століття. Їм не комфортно було жити в хатах без штукатурки. Тобто це суспільство, яке от наскільки вже вийшло на такий рівень, і в побуті навіть. Це все в музеї зробили волонтери та науковці. Щороку заповідник проводить толоку, коли всі небайдужі за трипільською технологією місять глину та будують хати. Цьогоріч заповідник запрошує всіх на толоку в Легедзине в суботу, 27 липня. Магда Кривя, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаська область. Відстоювали честь України наші юні фізики. Всесвітня олімпіада відбулася в Ізраїлі. Змагалися збірні з усіх куточків планети. Українська команда виборола срібну медаль. Подробиці знає Антон Годліб. Це наче картинки з майбутнього, де всі працюють в однакових офісних кабінках. Але це олімпіада з фізики, на яку з'їхалися юні таланти з усієї планети. А кабінки, щоб не заважати один одному. Ми – країна хай-теку, країна точних технологій. І, очевидно, найкраще місце для подібних змагань. Ми збираємо тут хлопців із різних країн, від Канади до Австралії, тих, хто вважає науку своєю майбутньою професією. Україну представляли п'ятеро. Перед збірною стояло складне завдання – змагатися із командами країн, де наука і технології іноді випереджають час. Можливості американських школярів, звичайно, значно ширші. Але в теоретичній фізиці українці їм майже не поступаються. Організовано було просто все на блестящому уровні. Ну, це одна з, на моїй пам'яті, це одна з лучших олімпіад, які, тобто, от, починає от саме такої, як би сказати, ну, мелочі до важних деталей, все було, я дуже благодарен оргкомітету за все було безукорізнено. Самі змагання складалися з теоретичних завдань, лабораторних робіт і дослідів. Часу на виконання давали достатньо, адже це фізика, а не стрибки в висоту. Але навіть теоретична наука вимагає від учасників повної концентрації. Я дуже багато готувався по факту всю свою так називаємо олімпіадну кар'єру. Я готувався к тому, щоб сюди попасти. Годи 4, виходить, але, к сожалению, не вийшло показати якийсь мега-перформанс. Ну, я до цієї бали дотягнув, до золота балів не вистачило, ну, не дуже приємно, але я цим теж доволен. Українці привезуть з олімпіади срібну медаль. Це доволі непоганий результат, враховуючи рівень команд і підготовку учасників. Медалі у командному заліку оргкомітет вирішив не присуджувати, тому що були збірні і по дві людини від невеликих країн. А загалом першість тут неважлива, адже головний принцип олімпіади – не перемога, а участь. Важливо інше. У століття гаджетів юне покоління все одно цікавиться не лише тим, як, а й тим, чому це все працює. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Чому зникло світло в Нью-Йорку та навіщо роздяглися німецькі велосипедисти? Про це та інше далі в нашому огляді. До 82 зросла кількість загиблих внаслідок аварії човна з мігрантами поблизу узбережжя Тунісу. Після тижня пошуку знайшли тіла решти нелегалів. Нагадаю, човен затонув 3 липня. Коли це сталося, неподалік перебували місцеві рибалки. Вони поспішили на допомогу, однак врятувати вдалося лише 4 осіб. Одна людина пізніше померла в лікарні.
Щонайменше 43 людини загинули внаслідок масштабних повеней у Непалі. Близько 20 травмовані і ще стільки ж зникли безвісти. Сливи не вщухають у регіоні вже четвертий день. Подекуди стихія призвела до численних сувів ґрунту. Затоплено сільськогосподарські угіддя. Постраждали близько 30 районів. Це майже 10 тисяч домогосподарств. За прогнозами синоптиків, у деяких районах зливи не вщухатимуть щонайменше 3 дні. У Нью-Йорку повністю відновили електропостачання. Напередодні внаслідок масштабного відключення без електроенергії залишилися понад 70 тисяч людей. Через збій було порушено роботу нью-йоркської підземки. На вулицях не працювали світлофори, що призвело до численних заторів. Чимало містян застрягли у ліфтах. Причини масштабного блекауту з'ясовують. За словами губернатора Нью-Йорка, він не пов'язаний із проблемами в інфраструктурі. Нинішнє відключення припало на річницю масштабної аварії в енергосистемі міста 42 роки тому. Тоді без електрики залишився майже увесь Нью-Йорк. У німецькому Кельні влаштували велосипедний заїзд голяка. У такий спосіб учасники акції хотіли привернути до себе увагу. Мовляв, велосипедистів нерідко не помічають на дорозі. Особливо це стосується водіїв великих вантажівок. Відтак під їхніми колесами гинучи травмується чимало велосипедистів. Водночас заїзд вийшов голяка лише умовно, адже повністю роздягнутися учасникам не дозволила поліція, пригрозивши суворими штрафами. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.